наверное, больше всех спал, и было, наверное, может быть, все. А любые, я бы спал, бы был, потому что вечер. Цільна група журналістів прийшла на наше зібрання. Дякую моїм колегам, міським головам, які ініціювали сьогоднішнє зібрання. І, напевно, про це більше детальніше розкаже міський голова міста Надвірна. Але хочу сказати, для нас дуже важливо бути разом у цей такий непростий час, який зараз відбувається, в час змін, в час децентралізації, в час, коли відбувається реформування, відбувається і не завжди це реформування йде в користь, на жаль, місцевому самоврядуванню. Можу говорити, як міський голова міста Івано-Франківська, сьогодні є тотальне недофінансування галузі освіти, охорони здоров'я і інших галузей. Місто стикається також з проблемами оплати за електроенергію. Ви знаєте, що змінені ряд нормативних документів, зокрема і нічний тариф, і багато інших питань. У нас стоїть сьогодні питання оплати електроенергії нашим комунальним підприємством «Водокитихпром» в зв'язку з тими змінами, які відбулися перед законодавством. У нас сьогодні також є багато запитань і соціального такого нерозуміння, як будуть, як буде відбуватися монетизація субсидій. Ви знаєте, що ми переходимо до монетизації. В принципі, це є добре, але та кількість людей, які будуть отримувати цю субсидію, знов черговий раз буде зменшена. І багато інших питань, які сьогодні турбує органи місцевого самоврядування. Єдине, що ми всі єдині в тому, що Асоціація міст України, як найбільш потужна організація, яка представляє інтереси міських, селищних, сільських, об'єднаних територіальних громад організацій, вона стає все більше і більше впливовою. І ми, як ніколи, є єдині у відстоюванні інтересів місцевого самоврядування. Тим більше, що ми розуміємо, що відбуваються зміни. Вчора урядом було представлено другий етап децентралізації, тобто бачення уряду. І, очевидно, тут ми теж повинні бути активними для того, щоб відстояти права громади. А право громади – це, в першу чергу, мати фінансовий достатній ресурс для розвитку наших міст, сіл, селищ, об'єднаних територіальних громад. Чим більше в нас залишиться коштів на місцях, тим більше ми зможемо зробити добрих справ для громад. Це і ремонт доріг, і це будівництво нових дитячих садочків, шкіл, це освітлення наших. Але якщо будуть навпаки процеси відбуватися, що кошти будуть вилучатися з бюджету, або ми ці кошти, які би мали йти на розвиток, будемо витрачати на оплату праці або на комунальні послуги, це зменшить ефективність громад, ефективність місцевого самоврядування. Уточніть, будь ласка, по тарифах. От ви кажете, що бюджет недоліки відчуває, негативи і розвитку місцевого по електричній енергії. Що саме? В чому? Тут мій колега зараз пояснить більше, тому що прошу. Шановні журналісти, міський голова міста Надвірна, міста району підпорядкування. З 2015 року в Україні відкрився ще один внутрішній фронт боротьби і знущання НКРЕ над органами місцевого самоврядування. Ті ганебні постанови, які він друкує, штампує, йдуть не на зустріч громадам місцевого самоврядування, а в першу чергу йде на вимивання коштів платників податків. Наведу такі приклади, з 2015 по 2018 рік було практично змінено, відмінено постанови НКРЕ, які дають можливість по диференційованому пониженому коефіцієнту закупляти електричну енергію. Що сталося в кінці 2018 року? 2018 року відмінені всі постанови, які говорять про диференційований підхід, піковий, напівпіковий, нічний, для того, щоб ми могли закупляти електроенергію для вуличного освітлення. Відбувається сьогодні, міста і села можуть поринути в пітьму. Я знаю, в районі вже є села, які не мають можливість законопослушно, легально закупити електроенергію. Не запрацював ринок електроенергії. Той закон, який був прийнятий в червні 2018 року, сьогодні більше монополює, робить монополію тих обленерго, які знайдуть можливість
сьогодні продавати електроенергію. Наведу такий приклад. Комунальне підприємство «Надвірна водоканал», яке споживало електроенергію по 2 гривні 91 копійку з ПДВ, сьогодні заявилося на тендер, оголосило, верніше, тендер, і вже двічі підряд сторони енергопостачальної компанії цей тендер не відбувається. Сьогодні по змінах постанови 312, яка була прийнята в минулому році, змінився ринок закупівлі електроенергії, як для вуличного освітлення, так і для водоканалів. Наприклад, у цьому році ми закупляємо електроенергію, в січні Надвірнянський водоканал закупляє, окрім самої електроенергії, платить 97 копійок по розподілу доставки електроенергії за мережі, саме в структурі обленерго. І сьогодні тариф для водоканалу з 2 гривні 91 копійки лягає за січень, 3 гривні 11 копійок. Якщо тендер не відбудеться як такий, пройде процедура переговорів. І з 1 лютого вартість електроенергії буде зростати до 2 гривні 60 копійок плюс 97 копійок за доставку і транспортування електроенергії. І збільшення електроенергії для водоканалів буде сягати більше 25%. Що це означає? Ми, як органи місцевого самоврядування, занепокоєні і в зв'язку з тим, що не прийняті на січневій сесії Верховної Ради зміни, перехідні положення до закону 9406, в області може назріти колапс житлокомунального господарства. В зв'язку з тим, що обленерго не зможе законопослушно продати електроенергію, а якщо буде продавати, буде по завищених цінах, ми зобов'язані переглядати тарифну політику. Більше того, вже на протязі 2 років Міністерство фінансів не дає місцевим органам самоврядування дотації, субвенцій у вигляді різниці в цінах між фактично прийнятими органами місцевого самоврядування і ті, які є. Заборгованість сягає на рівні Івано-Франківської області по 9 водоканалах біля 10 мільйонів. Більше того, за 3 роки більше 5 мільйонів вже є штрафних санкцій податку на додану вартість, яка лягає також на видатки комунальних підприємств. Тому, підсумовуючи, сьогоднішня нарада в першу чергу говорить про те, щоб ми могли бути єдині, змобілізовані для того, щоб ми могли, як у 2016 році, коли ми піднімали питання перед головою асоціації, він має бути більш активний, більш дієвий для того, щоб нас було почути. НКРЕ – це така структура, яка служить в першу чергу олігархічним кланам. І дивує те, що навіть у січні 2019 року, коли ми зверталися до виконавчого директора про зміни до закону 9460, дала можливість хоча б тих 7-8 місяців нормально, адекватно працювати. Тому сьогоднішні міста і села, які використовують мережі вуличного освітлення, і ті міста обласного і районного значення, можуть поринути в пітьму, і буде екологічний колапс, який надуть можливість залишитися містам без тепла, без води і без належного забезпечення електроенергії. Дякую. Села району більше питання компетенції до голови райдержадміністрації. У межах міста сьогодні видатки на отримання вуличного освітлення сягають більше 1,5 мільйона. В зв'язку з тим, що тариф у 2 гривні 91 копійка буде зростати до 3 гривень 50 копійок. Ще раз доброго дня. Хочу подякувати за те, що ви прийшли на наші загальні збори, для того, щоб десь окреслити роботу регіонального відділення. Хочу сказати, що ми стараємося дуже швидко реагувати на ті проблеми, що сьогодні є в органах місцевого самоврядування. Як ми бачимо, завжди під кінець року, в грудні, ми зустрічаємося з новим державним бюджетом, з новими постановами, з новими змінами до законодавства, до яких попередньо міські громади, керівники громад, депутатський корпус змушені підлаштовуватись в частині використання своїх власних ресурсів для того, щоб покривати розрив бюджету, перед яким органи місцевого самоврядування як факт ставляться напередодні нового року, напередодні прийняття свого бюджету. Фактично ми говоримо і окреслюємо проблему ринку енергії, електроенергії, окреслюємо проблему акцизного податку, з яким стикаються органи місцевого самоврядування кожного року, окреслюємо проблеми з освітньою і медичною субвенцією, оскільки саме цей ресурс, делегований державою на повноваження органів місцевого самоврядування, має забезпечувати 100% від виконання цих повноважень. Оскільки насамперед перед загрозою і заручниками цих обставин стають люди, жителі, діти. І як один із моментів, як можемо відреагувати, ми можемо прийняти зміни до законодавства і дуже добре це лобіюємо. І хочу подякувати всім органам місцевого самоврядування Прикарпаття,
що вони є такі активні в своїй позиції, чіткі в своїй позиції і мобілізовані щодо вирішення тих проблем. І сьогоднішні загальні збори на початку року ставлять акценти роботи керівників і викликів перед урядом від органів місцевого самоврядування заради того, щоб вони прислухалися до проблем, які є на місцях. Насамперед, ми підготували звернення до вищого керівництва держави, щоб вони прийняли відповідні рішення і в тому числі прийняли закон 9406, якщо ми говоримо про ринок електроенергії, що дозволить органам місцевого самоврядування в перехідний період мати можливість забезпечувати світлом, теплом і виконувати якісно свої обов'язки, покладені перед ними перед початком їхньої каденції. Якщо ми говоримо за проблеми, які сьогодні, тому що вчора Кабінет міністрів України є такий проєкт постанови, забороняє органам місцевого самоврядування ставити на депозит кошти загального фонду. Бюджетне законодавство говорить чітко, що органи місцевого самоврядування вправі розпоряджатися своїми власними ресурсами по своїх потребах. Депозити, кошти, які стоять на депозитах, це кошти, які чекають реалізації на великі об'єкти і проекти, що потребує органи місцевого самоврядування або співфінансування цих об'єктів і проєктів заради того, щоб масштабно дивитися на просторове планування і вирішити вже сьогодні ті проблеми, які викликані часом десятиліттями. Є ще питання? Скажіть про об'єднаних громадах. Чуємо про Надвірнянську. Надвірнянський район активно в процесі об'єднаного щодо змін і продовження роботи по децентралізації. Територіально об'єднані громади, які є на території по перспективному плану Надвірнянського району, є їх є 5. Сьогодні пройшов виборів по 3. Надвірнянська об'єднана громада готується до згідно перспективного плану до процесу об'єднання на жовтень 2020 року. Я скажу, чому саме 2020 рік. Зміст районного значення є тільки наші колеги з міста Тлумача. І сьогодні треба дивитися на процес об'єднання з сторони ефективності економічно-фінансової спроможності тих громад, які вже об'єдналися. Якщо по перспективному плану потенційними центрами є міста обласного районного значення, то скажу, по методиці, яку затвердив Кабмін, сьогодні міста районного значення, які не мають дуже розвинутої промисловості. В загальному більш-менш середній малий бізнес є основою бюджету наповнювання. Не працює над такими Прикарпаття. Є проблеми з великими промисловими підприємствами. Немає гарантій з держави для того, щоб ми могли підтримати той соціальний статус. Сьогодні бюджет Надвірної і бюджет об'єднаної громади, який буде в процесі об'єднання, не дає в змозі повноцінно забезпечити тим сталим розвитком території, де з 22 тисяч населення громада буде 54 тисячі населення. А зрозуміло, перспективи є, тому ми готуємося згідно перспективного плану. До речі, Надвірнянський район – один з самих успішних, де чітко розмежовано сам центр Надвірна, Делятин, Ланчин, низинні села і Різки. Я думаю, що ми плавно підходимо до процесу децентралізації об'єднаної територіальної громади, перспективний план прийнятий. Я вважаю, що в процесі підготовки ми готові також до змін перспективного плану для того, щоб ми могли з принципів добровільності залучити ті громади, які вже на протязі декількох років себе бачить в громаді міста Надвірна. Це село Красна і село Лісна Терновиця, які також сьогодні бажають вступити до громади міста Надвірна і пройти процес виборів 2020 року. Це окрім тих 5? Крім 8. Структура Надвірнянської об'єднаної територіальної громади складає з 8 сіл, одного селища з центром у місті Надвірна. Я думаю, що ми в очікуванні того, що відбудуться одні і другі вибори, я думаю, що ситуація буде розвиватися дуже бурхливо, і ми будемо бачити, як в майбутньому будуть створюватися об'єднані територіальні громади. Я вважаю, що центром все-таки сильних об'єднаних територіальних громад це будуть міста обласного значення. І тут я в цьому переконаний, тому що місто Івано-Франківськ, як і інші обласні центри, вони надають якісні, в першу чергу, послуги. Це медичні, освітні, і культурні, і спортивні, інші послуги. Тобто це є центр притягання навколишніх сіл. Тому я думаю, що цей процес він розпочатий достатньо вдало, успішно, і все буде гаразд. Дякую, шановні журналісти, за прес-конференцію. Ми розпочинаємо роботу.